наостанок – косметика для Ford Fiesta за 25 тисяч євро. Такі гроші готові платити пілоти за переобладнані та тюнінговані авто. Те, що може така машина, навряд чи досяги серійним автівкам, особливо коли йдеться про кільцеві перегони. Тут потрібні не лише начинка під капотом, а й майстерність, щоб не влетіти в стіну. Про переможців і переможених у раллі Раміль і Єнікеєв. Останні приготування перед заїздом. Андрій – один з лідерів перегонів. Каже, автомобілі – це пристрасть. Автомобіль вже готується до гонки, ми його вже не заводимо. Син українського автогонця Олексія Мочанова жартує, що його змусили взяти участь у перегонах в останній момент. Цьогоріч тренується, щоб наступного року вже перемагати. Взагалі приїхав робити кофе хлопцям, але мені тут наділи комбінезон, сказали їдь. На перший погляд, звичайний пострадянський автопром і Ford Fiesta, але варто лише зазирнути всередину. Спортивний спеціально підготовлений автомобіль для кольцевих гонок. У цьому авто враховані всі правила безпеки. Таке задоволення недешеве. Ціна стартує від 25 тисяч євро. Модель створена спеціально для перегонів. Навіть кермо відкидне. Треба, коли треба швидко покинути автомобіль, він мгновенно, ти відстегуєш руль, відстегуються ремні безпеки, не відлітають, ти виходиш із машини. На сьогоднішніх перегонах Діана допомагає батькові. Вона механік, готує авто до змагань. Від скузів на перегонах ціла династія. Вона й сама би рада за кермо, але тато не дозволяє. Мій папа, мій дядь, мій брат, який їде, вони починали з картингу. І дівчинка картингом займатися не може, тому що їй вже становиться мама, їй вже виховувати дітей. Але серед учасників усе ж є одна дівчина. Їй 19. Хочу показувати жінку силу. Вона приїхала на змагання аж з Ізраїлю. Тут зрівнуватися дуже цікаво. У нас таких трас нету. І ось автомобілі стають у ряд. Попереду 20 кіл, майже по 3 кілометри кожне. Водії мовчать і концентруються. Це фінал. Вирішальні перегони. Уже чути ревіння моторів. На старт. Увага і... Події пролітають дуже близько від Загорожжя. Авто ледь не вдаряються в бетонну стіну. Напруга пристрастей на трасі не вщухає. Діана шукає батька. Ні! Ні, пожалуйста, не надо! Ні! Лічені сантиметри її батько відірвався у суперника. Ні, смотри! Грубо намагається підрізати. Так, і за це йде анулювання. Вигоря пошкоджене авто. Чи прийде її батько на фініш, тепер під великим питанням. Через зіткнення одна з машин взагалі з'їжджає з дистанції. Її намагаються полагодити. Прийматиме зараз участь, вийде? Ні, ні, все, вже з'їхав. Одна за одною машини просто трощаться. Її батько таки доїхав і став чемпіоном у п'яте. Раміль Єнікеєв, Нікіта Морозов, Спецкор, 2+2.